Вітаю всіх на 9-му каналі. Щотижневий спортивний огляд Дніпрофутбол та його автор і ведучий Анатолій Шинкаренко. На календарі заключна неділя другого місяця осені поточного року, 25 жовтня, і на цю дату припадає 77-ма річниця визволення Дніпра і Кам'янського від німецько-фашистських загарбників. Сьогодні ми також традиційно вже перевели, хто ще не встиг, пропоную зробити зараз, стрілки годинників на одну годину назад, розпочав відлік зимовий час, і сьогодні також відзначають День працівника автотранспорту, або, як його ще називають, День водія. Це офіційне свято не тільки тих, хто сидять за кермом, але й усіх працівників дорожньо-транспортної галузі у цілому. Ми приєднуємося до привітань на адресу усіх, хто так чи інакше пов'язав своє життя з автотранспортом. Бажаємо вам безпечної їзди, надійної роботи усіх вузлів і агрегатів, а також здоров'я, успіхів у праці та сімейного щастя. Ну і, звісно, сьогодні у нашій державі проходять чергові місцеві вибори, де обирають депутатів сільських, селищних і міських рад та сільських, селищних і міських голів. Кожен з нас має зробити власний вибір і віддати свій голос за того чи іншого кандидата, хто в змозі покращити наш добробут і країни в цілому. У кожному регіоні держави має бути велика сучасна спортивна арена. Подібну заяву з трибуни Верховної Ради України зробив президент України Володимир Зеленський. Ми також готуємо програму «Україна-чемпіон». Кожна зі збудованих арен носитиме ім'я видатного українського чемпіона, мовив глава держави. Нагадаємо, раніше Зеленський обіцяв, що з 2021 року у навчальних закладах України розпочнуть будувати басейни. ФІФА оголосила деталі жеребкування відбору на чемпіонат світу 2022 року, у якому візьме участь і наша національна команда. Процедура жеребкування відбудеться 7 грудня о 19 годині за київським часом у швейцарському місті Цюриху. Збірні будуть розподілені на 5 груп по 6 команд та ще 5 груп по 5 команд, 10 переможців груп вийдуть безпосередньо до фінальної частини, яку прийматиме Катар. Ті, хто посіли друге місця, змагатимуться у плей-офф за можливість зіграти на турнірі. У плей-офф також зіграють дві найкращі команди із загального рейтингу Ліги націй 2020-2021 років, які не пройшли напряму на чемпіонат світу та не потрапили до плей-офф через групи. Зауважимо, Україна нині перебуває на 23-й сходинці у рейтингу збірних ФІФА, а тому буде у другому кошику під час жеребкування. Легендарний українець, володар золотого м'яча Олег Блохін потрапив до переліку 10 гравців, які претендують на звання найкращого лівого флангового нападника символічної збірної історії усіх часів, що його опублікував журнал «Франс Футбол». Серед них лише один діючий футболіст, форвард італійського «Ювентуса» і збірної Португалії Кріштіану Роналду, який є володарем 5 золотих м'ячів. Окрім них, там також перебувають Драган Джайч, Райан Гікс, Тьєрі Анрі, Рівальдо, Роберто, Рівеліно, Роналдіньо, Карнхайнц Румініге, Христо Стоїчков. УЄФА збирається розглянути плани щодо збільшення чисельності Ліги чемпіонів з 32 до 36 клубів, розпочинаючи сезону 2024-2025 років. Розглядаються два варіанти розширення групового раунду турніру. Перший – 36 команд будуть поділені на 6 груп, по 6 колективів у кожній. Кожен клуб зіграє по 10 матчів проти 5 суперників, по 5 ігор вдома та у гостях. Другий варіант – кожна з 36 команд зіграє 10 матчів з різними суперниками, які буде обрано за спеціальною схемою. Структура буде схожа з так званою швейцарською системою, яка застосовується у шахах та спортивних лігах Сполучених Штатів Америки. Вважається, що швейцарська система користується все більшою підтримкою, оскільки існує думка, що нинішня модель, що використовується на групових етапах Ліги чемпіонів, коли команди двічі грають зі своїми трьома суперниками, стала застарілою. Пропонована швейцарська система дозволить проводити більше зустрічей між провідними клубами на групових етапах і таким чином виявиться більш привабливою для телемовників. Радикальні пропозиції розглядаються як спосіб задовільнити вимоги найбільших клубів Європи. І я впевнений у тому, що ідея отримає підтримку серед клубів зі всієї Європи, включно з представниками найбільших ліг. Далі така цікава інформація, несподівана, втім приємна. Україна посіла 4-те місце за кількістю представництва національностей футболістів у Єврокубках, які наразі нараховуються 64. Подібну інформацію оприлюднив статистичний портал Mr. Chip. Нагадаємо, Україна делегувала до Ліги чемпіонів два клуби «Динамо Київ» та «Шахтар Донецьк». Також наші гравці присутні у заявках угорського «Ференцвароша» та італійської «Аталанти», а також мадридського «Реалу». Найбільше у турнірі
лідерів французьких футболістів – 97. На другому місці розташувалися іспанці – 74, а топ-трійку замикає Бразилія – 70 гравців. Наразі ж поки що завершився перший тур групового етапу Єврокубків сезону 2020-2021 років. За його підсумками лише Донецький Шахтар у Лізі Чемпіонів здобув очки для України. Сенсаційна виїзна перемога гірників над мадридським Реалом 3-2 принесла у скарбничку нашої асоціації ще 2 пункти, тобто 0,4 бала до таблиці коефіцієнтів УЄФА. Київське Динамо та Луганська Зоря, програвши відповідно італійському Ювентусу та англійському Лестеру, відповідно очок не здобули. Загалом же у поточному сезоні наші клуби сумарно набрали 3,2 бали краще, ніж у Австрії, але суттєво гірше за Шотландію. Таким чином, Україна залишилася на 11-й позиції рейтингу Асоціації УЄФА, продовжуючи боротьбу за 10-те місце з Австрією, Туреччиною та Шотландією. Наразі ситуація не дуже втішна. Мало того, що австрійці випереджають нас на 2,325 бала, так ще й мають на одну команду більше – 4-3 в Україні. Щоправда, наступного літа в Австрії відпаде серйозний доробок сезону 16-17 років – 7,375 в Україні, він становить 5,5 очка. Шотландія, яка відстає від нас на жалюгідні 0,125 бала, зберегла 2 команди у Європі та втратить влітку 4,375. Данію наразі можна не надто боятися, лише одна команда у Єврокубках та майбутня серйозна втрата у вигляді 8,5 балів, як і Туреччину, у якої залишилося 2 клуби та втрата цілих 9,7. Нагадаємо, 10-те місце в таблиці коефіцієнтів УЄФА дає право гарантовану путівку у груповий турнір Ліги Чемпіонів, тоді як 11-та позиція зберігає путівку в основний раунд Ліги Чемпіонів лише за певних обставин. Якщо за підсумками Єврокубкового сезону Україна залишиться 11-ю, то в компанії 2021-2022 років вона буде представлена 5 командами, одна з яких у другому раунді кваліфікації Ліги Чемпіонів, ще одна в раунді плей-офф, зараз у третьому раунді та груповому турнірі відповідно. Лідерство в таблиці коефіцієнтів УЄФА продовжує втримувати Іспанія. Далі з незначним відставанням йде Англія, а замикає топ-трійки. Італія. Лише ці 3 країни не втратили жодного представника у Єврокубках. Як відомо, на початку Єврокубкового сезону поточного розіграшу Україна була представлена 5 клубами, проте Ковалівський Колос і Чернігівська Десна не змогли подолати кваліфікацію Ліги Європи. Що у нас за чемпіонат? Якщо вірити даним авторитетного німецького порталу Transfermarkt, то загальний оборот угод минулого трансферного вікна, у яких фігурували клуби української прем'єр-ліги, склав мізерну до не можу суму всього лише 3,750,000 євро, яка вмістила в себе 5 контрактів. Так, форвард Олександр Філіппов за 1,5 мільйона євро прийшов з Чернігівської Десни до бельгійського Сент-Трюйдена. Угорський Ференцварош викупив у Донецького Шахтаря за 1 мільйон євро контракт півзахисника збірної України Олександра Зубкова. Бельгійський Андерлехт за 500,000 євро придбав у Луганської Зорі бека нашої національної команди Богдана Михайличенка. Спортивний клуб Дніпро-1 450,000 євро остаточно оформив переїзд форварда Артема Довбика з данського Мідтюланда. На сам кінець австрійський ЛАСК за 300,000 євро придбав у Луганської Зорі команди Андрія Шевченка, Євгена Чеберка. Решта нечисленна міграція футболістів клубів української прем'єр-ліги проходила або під знаком орендних угод, або ж у формі вільних агентів. Колишній керманець спортивного клубу «Дніпро-1» Дмитро Михайленко нарешті став біля керма кіперського клубу «Пафос», який офіційно оголосив про його призначення. Про деталі контракту з 47-річним фахівцем наразі не повідомляється. До тренерського штабу Михайленка увійшов екс-тренер казанського «Рубіна» Росії Роман Широков. Він залишався без роботи з грудня 2019 року. Власниками кіперського клубу, який невдало розпочав сезон та посідає 7-е місце в чемпіонаті, теж є Росія. До слова, у клубі виступають 2 українці – форвард Орест Кузик та голкіпер Артур Рудько. І вже у першому матчі під рудою Михайленка «Пафос» розтрощив на своєму полі «Кармітіосу» в рамках 8-го туру чемпіонату Кіпру з рахунком 3-0. Другий гол у грі забив український хавбек Орест Кузик, а голкіпер Артур Рудько відстояв на нуль.
Палітра барв перемоги спортивного клубу «Дніпро-1» над Чернігівською «Десною». Подібне сталося у матчі чергового туру чемпіонату української прем'єр-ліги, де підопічні Ігоря Йовічевича вдома святкували успіх 2-0. Звиття стала для команди першою у нинішньому турнірі і в трьох попередньо зіграних поєдинках з цим суперником. А самого наставника Всеукраїнське об'єднання тренерів з футболу визнало кращим тренером туру. Окрім цього, дніпровці перервали дві рекордні для клубу серії в українській прем'єр-лізі. Безвиграшна, яка тривала 6 матчів, 2 нічі та 4 поразки, і пропустивши до цього 16 м'ячів у 6 зустрічах, нині вони залишили свої ворота сухими, а їхній власний рекордний гольовий серіал сягнув 11 поєдинків, за підсумками якої вони забили 18 м'ячів, а перший гол Олександра Назаренка чернігівцям став для команди 50-м ювілейним у чемпіонаті. Перед початком на Дніпро-арені матча чергового туру чемпіонату української прем'єр-ліги, де спортивний клуб «Дніпро-1» приймав Чернігівську «Десну», почесний президент господарів Юрій Береза вручив оборонцю своєї команди Сергію Логінову футболку з його прізвищем та ювілейним надписом «100». Футболіст став першим, хто сягнув цієї позначки. Такої кількості проведених зустрічей за дніпровців – 88 у чемпіонаті і 12 у турнірі Кубка України. Він, до речі, став одним з трьох футболістів, які замінили своїх партнерів на полі. Подібне стосується Тейлора у порівнянні з попереднім матчем тут проти Полтавської Ворскли. Окрім нього, у середній лінії Батагов і дискваліфікований Цуріков поступилися місцем Буліці та Піхальонку. Для останнього це був дебют за дніпровців. Ті розпочали без розвідки і вже на другій хвилині повели у рахунку. Запресингувавши гостей у Бабіч, їхнього штрафного майданчика Ігнатенко виконав перехоплення, а далі Довбик, Когут і Назаренко через короткий пас розіграли стрімку комбінацію і Сашко ударом красенням зірвав павутин з дев'ятки воріт Десни. Чернівці відповіли небезпечною атакою на 7-й хвилині, коли Конопля дуже небезпечно прострілював воротарський майданчик від правої лицевої лінії. На щастя для спортклубівців, м'яч рикошетом від оборонця опинився у руках їхнього голкіпера. Потім пристрасті у зустрічі дещо втихли, допоки Піхальонок відмінним пасом не знайшов на лівому фланзі Дубінчака, який вирішив пробити з гострого кута, проте шкіряний у нього не кращим чином впав на ногу. Далі дніпровці повністю контролювали перебіг подій у поєдинку, практично позбавивши суперника створювати щось на кшталт загроз. Господарі, у свою чергу, подібне робили, як, наприклад, в епізоді після подачі зі штрафного, де помилки на виході припустився воротар, втім ніхто таким його подарунком у спортклубівців не скористався. Дебют другого тайму став віддзеркаленням початку першого. Одна з дебютних атак господарів завершилася прострілом Дубінчака і ударом у поперечину Буліці. Першим на підбирання встиг Когут, втім проти нього гості порушили правила, і арбітр матчу Катерина Монзуль вказала на 11-метрову позначку, з якої влучно тріснув Довбик. Таким чином пенальті став 7-м поспіль реалізованим спортклубівцями. Ледве Десна встигла розіграти з центрального кола, як Буліця був близьким до того, щоб потроїти результат. Зрештою він дивом з відстані декількох метрів не поцілив у дальній кут. Господарі продовжили не тільки домінувати, але й створювати гольові моменти, і в одному з них гості мають дякувати голкіпера, який дивом зреагував на сферу, яку маківкою після подачі зі штрафного підрізав Когут. Ще ближче до того, щоб втретє засмутити Десну, був Піхальонок, проте м'яч, зрадливо цюкнувшись повз хрестовину, за призначенням так і не залетів. Потім стався епізод, який викликав багато суперечок і оцінок. В останніх колишні відомі арбітри, серед яких і Сергій Шебик, звинуватили свою молодшу колегу, коли вона не призначила пенальті у ворота господарів і навіть мала вилучати з поля Дугласа, який зіграв рукою на лінії порожніх воріт. Втім, Катерина довго радилася з арбітром ВАРу, сама до монітора вирішила не підходити і в підсумку дала сигнал на продовження поєдинку. Можливо, подібне могло стати, якщо і не ключовим моментом у зустрічі, то принаймні у разі забитого 11-метрового за 20 хвилин до завершення матчу подарувало б гостям надію. Натомість спортклубівці продовжили, якщо і не гегемонію, то виглядали вони справжніми володарями становища, а сплеск гострих моментів прийшовся на компенсований час. Чернігівці провели надпотужну атаку, причому у карній зоні дніпровців, які втім з труднощами та все ж відбилися, на що Ігнатенко відповів гарматою, після якої шкіряний шуснув поруч з боковою стійкою. І вже на пропорції до подібного пострілу вдалася Десна, але рахунок у зустрічі змін на табло не зазнав – 2-0. Довгоочікувана перша перемога спортивного клубу «Дніпро-1» у поточному чемпіонаті української прем'єр-ліги. Неудачно почали матчі, перший тайм і другий тайм. Зразу дали сопернику фору,
Ну и Днепр интересно выглядел. Я думаю, что мы не наиграли сегодня, наверное, и даже на ничью. Поэтому поздравляю. На сегодняшний матч цілком команда заслужила перемогу. Але впродовж тижня і впродовж цієї паузи, яка була збірна, нам допомогла ще об'єднатися і ще вивчити і зрозуміти тренера і тренерський штаб, яку ідею хоче від фахівців, від футболістів. І думаю, що це план на гру, яку ми мали перед матчем, майже досконало зробили. Бо думаю, що і нам швидкий гол багато допоміг, порухав і плани десні, бо знаємо, що це дуже хороша команда, дуже неприємна команда з хорошим індивідуальним футболістом, які теж можуть не тільки через обіграш змінити долю матчу, а просто зіграти на простор, на контратаки дуже-дуже таке неприємне. І це доказ у цьому чемпіонаті, що це перша поразка, думаю, що ми зробили їм. Так що практично їм не дали нічого створити, бо наша структура, наш план вийшов, і це тішить мене як тренера і додасть нам впевненість рухатися далі. Ще є пару нюансів і багато роботи перед нами, щоб наша ідея тренерська і моя особисто ще сприйняла команду до кінця, і щоб вони тримали це впродовж кожного матчу і впродовж 95 хвилин, які триває матч. Так що, кажу ще раз, молодці, команда сьогодні показала дуже таку міцну психологічну міць, потужність, єдність, агресивність і бажання перемогти дуже-дуже незручну команду, як Десна. Перемога над Чернігівською Десною дозволила спортивному клубу «Дніпро-1» піднятися з підвалин турнірної таблиці і облаштуватися поки що на її 10-му рядку. Нагадаємо, що матч 8-го туру Чемпіонату України спортивний клуб «Дніпро-1» «Динамо Київ», проведення якого було заплановане на 30 жовтня, відбудеться у столиці. З подібним проханням до дніпровців звернулися кияни, на що ті відповіли згодою, швидше за все. Подібне пов'язано з бажанням зменшити кількість переїздів з урахуванням поєдинків групового турніру Ліги Чемпіонів, адже після матчу зі спортивним клубом «Дніпро-1» динамівці зіграють проти іспанської «Барселони». Натомість матч 21-го туру УПЛ «Динамо Київ» спортивний клуб «Дніпро-1», базовий день проведення якого 10 квітня наступного року, відбудеться у Дніпрі. «Динамо» – абсолютний фаворит цього поєдинку. Йдемо в Київ на їхнє поле. Ми розберемо і аналізуємо команду. Зараз будемо мати два дні таких відновлюючих, скажімо так, але вже від завтрашнього дня будемо готуватися до «Динамо Києва», який виглядає дуже-дуже хорошо і дуже-дуже добре, потужно, з якісним індивідуальним футболістом, де може вирішити долю матчу кожній атаці, можемо так сказати. Так що йдемо скромно в Київ, йдемо битися, йдемо показати ще раз, що ми команда, що маємо характер, що можемо терпіти. І потім, якщо буде момент, що буде моменти, показати свій футбол і думати, що можемо отримувати хороший результат. ВПК «Агро» вдома на стадіоні «Метеор» зазнала поразки 0-2 від одеського «Чорноморця» у матчі 8-го туру Чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. Після дебютної перемоги у чемпіонаті тренерський штаб спортивного клубу «Дніпро-1» у поєдинку проти Львова на його полі вдався до лише однієї заміни у складі, і та була вимушеною Дугласа, що зазнав травми у попередній домашній зустрічі проти Чернігівської Десни, замінив Тейлор, який вийшов на позиції правого захисника, а місце центрального оборонця зайняв Адамюк. Суперники жваво розпочали гру, і господарі першими створили небезпечний момент. Втім, Сарнавський блискуче впорався з підступним ударом шини. У відповідь Довбик трохи не встигає замкнути простріл на Назаренка з правого флангу, ледь не травмувавши при цьому воротаря львів'ян Костика. Зрештою, саме гостям вдалося забити швидкий гол. Когут, отримавши пас від Буліці і помітивши, що голкіпер Левів трохи вийшов вперед, дуже красивим пострілом метрів з 20 пробив під поперечину. У свою чергу Львів практично відразу поновив рівновагу. Кравчук виграв боротьбу на другому поверсі і втілив у гол подачу зі травного Кошмана. Проте нічийний рахунок тримався лише 2 хвилини. Тейлор вів м'яч з аута на Довбика, який розібрався з опікуном
і дуже красиво тріснув у дальню дев'ятку. Після такого перебіг подій у матчі дещо заспокоївся, прийшовши під контроль гостей. А незадовго до перерви Довбик мав два шанси оформити дубль. Спочатку Костик відбив удар Артема у ближній кут, а в іншому випадку форвард дніпровців не влучив у дальній кут збивчої позиції. Другий тайм також активніше розпочали підопічні Ігоря Йовічевича. Протягом стартових хвилин голкіперу господарів двічі довелося вступати у гру, але якщо удар Дубінчака був не дуже складним, то постріл Назаренка під поперечину змусив похвилюватися львівську команду. Дуже небезпечний був і простріл Дубінчака вздовж воротарського майданчика, який ніхто не замкнув. А далі атакувальний запал спортклубівців дещо згас, але вони продовжували контролювати становище, не даючи супернику якихось вільностей біля власних воріт. Тривалий час у другому таймі все, на що спромоглися леви, це невлучні удари шини і Гресьо. Тільки за 10 хвилин до фінального свистка господарі подали стандарт, після якого сфери ніхто не доторкнувся і Сарнавському довелося у стрибку відбити м'яч з кута. Вирішальною стала 82-га хвилина, коли Назаренко кинув у прорив по правому флангу Піхальонка. Той виконав простріл на ближній кут воротарського майданчика, звідки Чичиков красиво у падінні замкнув пас партнера. У підсумку 3-1, друга поспіль перемога спортивного клубу «Дніпро-1». Я гордий за команду, люблю цю команду. Я вже тут місяць часу просто бачу, що роблять на тренуванні, як вони поважають один одного. Той тренувальний процес настільки інтенсивний, дасть нам впевненість. І просто думаємо і відчуваємо той тренування як матч. А матч граємо як останній. Отак хотіло би се тримати. І просто скромно йти крок для кроку, матч за матчем, і не думати про там майбутнє, просто бути фокусовані на і концентровані на наступний поєдинок. Бо нічого конкретно не здобули. Просто сьомий тур, команда на даний момент хорошо виглядає, і це треба тримати, бо футбол дуже швидко міняється, емоційний стан. І якщо десь подумаєш, що ти хороший, це перший крок для неуспіху. Не можемо дозволити собі думати, що ми тільки на якість і на клас можемо обіграти будь-кого. В першу чергу характер команди і командний дух, дисципліна, єдність, бажання на першому місці. І потім твоя якість футбольна може бути видима. Проти таких противників, опонентів, які шукають свою першу перемогу, вони просто в кожному матчі небезпечні. І цей актуальний стан на турнірній таблиці для них робить їх небезпечним. Вони шукають кожен шанс, свій шанс, особливо в стандартних положеннях, де дуже небезпечно виглядають. Але для нас це дуже важливий матч був. З точки зору психології, що не тільки настраюєшся на Шахтар, на Динамо, а просто і на такі матчі, де ніби всі кажуть, що виграє, що ти фаворит, а насправді виходить такий важкий матч, де ми перевищили ліміти сьогодні індивідуальні команди, щоб виграти той матч сьогодні. Після цієї звитяги спортивний клуб «Дніпро-1» посідає 9-й рядок турнірної таблиці. Втім, його може обійти Луганська «Зоря», у якої матч у запасі з львівським «Рухом». Нагадаємо, що матч 8-го туру чемпіонату України спортивний клуб «Дніпро-1» «Динамо Київ», проведення якого було заплановане на 30 жовтня, відбудеться у столиці. З подібним проханням до дніпровців звернулися кияни, на що ті відповіли згодою, швидше за все. Подібне пов'язано з бажанням зменшити кількість переїздів з урахуванням поєдинків групового турніру Ліги чемпіонів, адже після матчу зі спортивним клубом «Дніпро-1» динамівці зіграють проти іспанської «Барселони». Натомість матч 21-го туру УПЛ «Динамо Київ» спортивний клуб «Дніпро-1», базовий день проведення якого 10 квітня наступного року, відбудеться у Дніпрі. ВПК «Агро» вдома на стадіоні «Метеор» зазнала поразки 0-2 від одеського «Чорноморця» у матчі 8-го туру чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. На матч 8-го туру чемпіонату України з футболу проти ВПК «Агро» з Вишневого один з найіменитіших вітчизняних клубів, щоправда, у минулому, який тім сповнений бажання знову повернутися до еліти, одеський «Чорноморець» завітав на стадіон «Метеор» у якості одноосібного лідера турнірної таблиці. У попередньому турі моряки вирвали перемогу 2-1 у рідних стінах в уже компенсований час над кремінчуцьким «Кременем», але попри те, що вони тоді левову частку поєдинку володіли ігровою і територіальною перевагою, їхні дії особливо
не вразили. Нині наставник гостей Сергій Ковалець серйозно налаштував своїх підопічних на звітний поєдинок проти гідного суперника, залишивши зі стартових хвилин на лаві запасних лідерів атаки Бугая, Кобасу і Абагімяна, зробивши в першу чергу головний акцент на те, щоб не пропустити навіть більше. Як стало зрозуміло потім, одесити перекусили мінімальних господарів у середній лінії поля, дозволивши завдати тим лише одного удару з меж штрафного майданчика за увесь матч. Керманич ВПК «Агро» Сергій Соловйов у порівнянні з попереднім переможним поєдинком в Яно-Франківську зробив дві перестанови. На вістрі атаки замість Шарка і Кічі були висунуті у Дод і Будняк, де їм компанію склав Шмигельський. Хавбеки Терехов і Васильєв мали цементувати плацдарм у центрі. На флангах розташувалися латералі Красов праворуч, на протилежному лівому боці Мілєсін. Цінтр Тріо центрбеків Іван Білий, Сидоренко, Єременко, на останньому рубежі голкіпер Бубенцов. Чорноморець розпочав без розвідки і вже на четвертій хвилині мав забивати після прострілу з лівого краю Слінкіна, що Грін зіграв на випередження із-під носа, вірніше ніг Сидоренка, проштовхнув шкіряного поруч з дальнім кутом, проте на щастя для аграріїв все обійшлося. За дві хвилини по цьому Кожушко практично з того ж місця завдав удару без будь-яких перешкод. Цього разу сфера полетіла високо над поперечиною. Вище згаданий Огрін відверто пробачив господарів на 13-й хвилині, які почергово спочатку дали можливість виконати навіс правого флангу, а потім і тріснути йому головою з району 11-метрової позначки. Згодом, трохи ближче до воріт, їх ледве не вразив Брагару, якому з лівого краю асистував Поспєлов, який без проблем розібрався з Шмигельським, втім господарям знову пощастило. На жаль, за мить стався прикрий епізод, коли здавалося, що щось страшне трапилося з Тереховим обабіч центральної лінії поля. Після зіткнення він залишився лежати на полі, яке потім залишив на ношах і далі на швидкій був доправлений до лікарні. На щастя, все обійшлося без переломів, рваною раною, і ми бажаємо Ярославу якнайшвидшого одужання та повернення до лав команди. А на 36-й хвилині моряки провели зразково-показову блискавичну контратаку за хрестоматію. Після того, як ВПК найкращим чином виконав штрафний, воротар чорноморця хутко ввів сферу у гру, його польові партнери птахами долетіли до карної зони аграріїв, залишивши позаду важких центральних оборонців і хавбеків-господарів. Лиховидько, отримавши пас у розріз, наодинці розібрався з Бубенцовим. Мав можливість автор голу на третій компенсованій до першого тайму хвилині і подвоїти результат. Проте у ході пожежі, яка спалахнула у штрафному майданчику аграріїв, він не зміг пробити частокіл ніг їхніх оборонців. Другу половину зустрічі ВПК у притаманному для себе стилі провів набагато потужніше, втім справа як до того, щоб більш-менш вирівняти гру, далі не просунулася. Наставники господарів у дебюті тайму з метою підсилення атаки випустили на поле Горбаченка і Тищенка, а за миті Кічу, прибравши Єременка, ким, м'яко кажучи, провів не кращий матч. Надія на щось привабливіше спалахнула, коли індивідуальними діями відзначився Будняк і смачно тріснув метрів з 20. Проте і воротар одеситів научно продемонстрував, що не дарма їсть хліб у моряків. Натомість тренерський штаб чорноморця також став долучати до зустрічі гравців атаки. Вийшли вище згадані Авагімянко, Баса, Бугай. Саме вони і стали творцями потужної кінцівки поєдинку, яка остаточно закріпила перемогу гостей. Під завісу матчу моряки подали зі штрафного, і Бубенцов дивом зреагував на кивок маківкою Бугая, а Ковбаса найкращим чином намагався вже завершити здобивання. Потім голкіпер аграріїв знову врятував свою команду, оборонці якої організували момент обабіч власних володінь. І коли здавалося, що поєдинок так і завершиться мінімальною звитягою чорноморця, прудкий Авагімян змусив Сидоренка у простій ситуації порушити проти нього правила у власній карній зоні. Арбітр вказав на 11-метрову позначку, пострілом з якої сам потерпілий розвів по різних кутах площини білого прямокутника Бубенцова і сферу. Після цього стало зрозумілим, що бодай врятуватися нічиєю господарям того дня не судилося. Одесити відсвяткували цілком заслужену перемогу за грою і результатом. На сьогодні вони відверто сильніші від одного з дебютантів першої ліги. Зрештою, чи хтось якихось навіть 3 роки міг собі уявити, навіть подумати, що ВПК «Агро», який не нараховує і 10 років своєї історії на легендарному стадіоні «Метеор», зійдеться на професійному рівні другою за силою вітчизняного дивізіону з одним зі старожилів не те що українського, а радянського футболу. Проиграли хорошей команде, которая ставит задачу выхода в премьер-лигу. Все-таки по подбору футболистов и вообще, наверное, по всем показателям команда неплохого уровня, хорошего. Хороший тренерский штаб, футболисты прошли в школу премьер-лиги. Но, тем не менее, все-таки вот эта
сказалась наша болезнь, в первую очередь, да, вы же видите, в каком мы состоянии, там кто-то готов, кто-то не готов. Вот через эти игры набираем форму, потому что практически после поездки у нас там две тренировки, и то такого больше восстановительного характера. Тяжелая была поездка на тяжелом поле, ребята там проявили характер. Сегодня за второй тайм я их поблагодарил. Первый тайм, да, ну тяжело. В первую очередь мы проиграли в физическом состоянии команде. Это было видно, потому что, знаете, глаза видят, а ноги не бегут. Поэтому, наверное, все-таки результат закономерный. Хорошая игра с хорошей командой, которая выиграла сейчас на выезде очень с такой непростой командой Ивано-Франковске. Мы знали, что будет интересная игра, да, забили мяч, в первом тайме еще были моменты. Ну, а концовка была чуть-чуть, как бы, с нашей стороны нервная, да, ребята хотели сохранить счет, хотя, опять же, надо было в первом тайме, во втором забивать, были моменты. Ну, а так, поздравляем руководство, болельщиков, ребят с победой, с хорошей, такой, ну, интересной победой. Наразі ВПК «Агро», зрештою, як і ще велика низка команд, має у власному активі 7 очок доробку і посідає 13-й рядок турнірної таблиці. Свій наступний поєдинок підопічні Сергія Соловйова проведуть у понеділок 26 жовтня у Кремінчуці, де їхнім суперником буде тамтешній Кремінь. Дніпровська перемога святкувала успіх у домашньому матчі чергового туру чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги групи «Б», здолавши на стадіоні «Олімпійські резерви» нашого міста одеську «Реалфарму». Обидва м'ячі були забиті після відпочинку. Спочатку Разуваєв у дебюті другого тайму реалізував 11-метровий штрафний удар. А через чортову дюжину хвилин Боженар після пасу з лівого флангу на дальній стійці замкнув атаку своєї команди. У турнірній таблиці підопічні Євгена Яровенка нині посідають 5-й рядок, маючи 10 пунктів доробку. У наступному поєдинку у дербі обласного масштабу перемога нічиєю 1-1 розійшлася у сусідньому Нікополі з тамтешнім одноіменним клубом. Підопічні Євгена Яровенка у дебюті другої половини зустрічі повели у рахунку, коли після подачі з правого флангу Сьомка ударом головою м'ячем повз газон забив доволі курйозний, втім, красивий гол. Трохи менш ніж за півгодини по цьому господарі відігралися, поновивши рівновагу десь у схожому стилі, коли вже Твердоух, що вийшов на заміну, також маківкою спрямував шкіряного від газону у правий від голкіпера кут воріт. До фінального свистка результат поєдинку змін не зазнав. Здобути очко, звісно, записане до активу. Втім, у турнірній таблиці перемога посунулася на 6-й рядок. Нікополь перебуває на 11-му. Перемогою команди першої дитячо-юнацької спортивної школи «Кривбас 84» Кривого Рогу завершився масштабний аматорський турнір з футболу на кубок голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Апогеєм марафону будь-якого турніру, а змагання Кубки голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації з футболу виключення не склали, звісно, стали поєдинки за нагороди, у яких зійшлися команди, які найкраще подолали шлях жорсткого відбору від групової стадії до вирішальних матчів за медалі. Втім, попри відзнаки, а вони, як завжди, мають знайти своїх гідних заслужених володарів, турнір виконав своє головне завдання. Гарно сколихнув, а де навіть і розбудив регіон, і особливо його глибинку, та нагадав про те, що і там є велика купа прихильників гри мільйонів, небайдужих до футболу, яким потрібно лише зробити крок назустріч, надати хоча б невеличку посильну допомогу, щоб на місцях знову з'явився перестук футбольних м'ячів. Діталахи і молодь та всі бажаючі потягнулися на тамтешні стадіони, які там, де вони є, наразі залишаються і надалі чи не єдиною втіхою і віддушиною для мешканців, щоб спробувати і показати себе та подивитися на інших. А люди отримали можливість спостерігати та вболівати за перебігом подій у матчах за участі своих родных команд. Мы очень рады, что в этом турнире приняло участие 40 команд, которые хватили практически каждого угла Днепропетровской области. Мы благодарим всех, кто занимался организацией соревнований, Днепропетровской областной государственную администрацию, которая поддержала эту инициативу, которая выступила с этой инициативой. Мы, как Федерация Ассоциации Футбола, поддержали эту инициативу. И благодаря этому собрали очень большой коллектив. И очень рады, что этот турнир получился массовым, и который вызвал большой ажиотаж в нашей области. Першими нагороди, а саме бронзові, у втішному фіналі за третє місце розіграли невдахи двох попередніх півфіналів футбольні клуби «Томаківка» і «Юріївська Агросфера». Остання – триразовий володар Кубка голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації
адміністрації нині мала задовільнитися тільки можливістю бути серед призерів турніру, що їй в підсумку і вдалося. Забивши у кожному з таймів по одному м'ячу, підопічні Юрія Ромащенка без особливих зусиль досягли бажаного. І в ході стислої урочистої церемонії вшанування після фінального свистка, спочатку оплесків та слів подяки з вуст фахівця управління молоді і спорту облдержадміністрації Василя Семенова та віце-президента Асоціації футболу Дніпропетровської області Анатолія Шинкаренка та Романа Прощенка, за четверте місце були удостоєні аматори футбольного клубу «Томаківка». Хотілося б якби перше місце, тому що ми завжди требуємо себе максимально. Ну і так ми 40 команд дійшли до полуфіналу, там від сильної команди і програли. Ну, тим не менше, ми якби доволі, що посіли четверте місце. Ну, якби команда дуже щасливо, що навіть прийняла цей, ну, в такому турнірі участь. Бронзові нагороди нині стали надбанням команди «Агросфера» з Юрівського району. Втім, після трьох перемог у попередніх подібних турнірах, вони для неї хіба що слабка втіха. З іншого боку, новий виклик і стимул. Зрештою, як і добре, та одвічне нагадування про те, що виграти титул важко, чим ще складніше його утримувати і відстоювати. Результатом не задоволені, тому що три роки ми виграли клубу губернатора, наша команда. Ну, футбол є футбол. І те, що завоювали третє місце, команди були сильні, тому що був стимул великий, приз губернатора. Ну і що, на той рік будемо старатися завоювати щось повище. Натомість у головному фіналі Кубка голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації, що його приймав щойно реконструйований, вірніше, наново збудований стадіон «Машинобудівник» у місті Верхньодніпровську, боротьби не вийшло. Криворізька перша дитячо-юнацька спортивна школа «Кривбас» 84 просто вперед ногами 7-1 винесла Кам'янський «Олімп» і по завершенні поєдинку почесні гості, серед яких керівники Асоціації футболу Дніпропетровської області, заслужені ветерани футболу Віктор Маслов, Андрій Русол, Руслан Ротань на чолі з головою облдержадміністрації Олександром Бондаренком роздали купу нагород, серед яких граючий тренер переможців Валентин Платонов отримав головний приз змагань – сертифікат на 1,5 мільйона гривень на побудову майданчика зі штучним покриттям у рідному місті, після чого його підопічний і капітан Ілля Максименко був удостоєний красення кубка за перемогу. Більш детально про що там відбувалося у найближчих випусках новин спорту 9 каналу та у програмі «Дніпрофутбол» наступної неділі. Далі традиційна сторінка присвячена прихильникам помаранчевого м'яча. Потужне підсилення баскетбольного Дніпра. Минулого вівторка долав команди, де він отримав 13-й ігровий номер, пристав один з лідерів збірної України, 28-річний форвард з ростом 2 метри 3 сантиметри В'ячеслав Бобров, який відразу вирушив на два гостєві поєдинки проти Тернополя та столичного Київбаскета. Останнім його клубом була іспанська Фуенлабрада, з якою контракт був розірваний за обопільною домовленістю сторін. Бобров провів у Мадриді минулий сезон і початок цього, протягом якого у турнірі Ліги АСБ він зіграв у складі мадридців 5 матчів, у яких вони поступилися, набираючи 4,8 очка, виконуючи 2 підбирання у середньому за 14 хвилин перебування на майданчику. Окрім Фуенлабради, Бобров виступав за Пітешти, Румунія, Пено, Жвайджеч, Литва, Кемпер, Франція, Гіпускоа, Іспанія. В Україні він захищав кольори Маріупольського Азовмашу, столичного Києва і Южненського Хіміка. Вже у складі нової для себе команди Бобров з партнерами по Дніпру святкували перемогу 83-70 у Тернополі над тамтешнім одноіменним баскетбольним клубом. Звитяга стала третьою поспіль для підопічних Дениса Журавльова у чемпіонаті Суперліги. Попри статус дебютанта Суперліги, Тернопіль перед стартом чемпіонату встигне погано укомплектуватися. І хоча кращі часи його нових провідних виконавців позаду, за нинішніми мірками вітчизняного елітного дивізіону команда може поборотися як мінімум за місце у плей-офф. Яскраве свідчення тому – 3 перемоги у 4 стартових поєдинках, а Югбу небезпідставно вважали кандидатом на звання МВП початку турніру. Подібне господарі підтвердили і у першій чверті звітного матчу, коли вони створили більшу кількість моментів, проте ті не переросли у якість. З 19 кидків з гри лише 6 влучили у ціль, тоді як гості реалізували 7 з 15. Окрім цього, підопічні Дмитра Забірченка програли боротьбу під щитами 8 проти 13. У середині 10 хвилинки Дніпро вів з плюс 10, і здавалося, що за такого перебігу подій підопічні Дениса Журавльова свою перевагу не розгублять. Зрештою, Тернопіль став ловити свого суперника на помилках, зробивши 6 перехоплень проти 3, що і дозволило йому скоротити відставання від дніпровців
до 4 очок. Останнім, до речі, немає можливості допомогти Террел, який напередодні зазнав незначного ушкодження. Втім, враховуючи наступну зустріч проти Київбаскету, наставники вирішили ним не ризикувати. Що стосується тренерського штабу Дніпра, то до його честі їм вдалося провести якісну підготовку до поєдинку, особливо з питання аналізу дій тріо американського легіону тернопільчан. Не забули вони звернути увагу і на Агафонова з Кальниченком. У підсумку, вдало зігравши у власній 3-секундній зоні і налагодивши гру у захисті, наша команда стала набирати очки в атаці. Як підсумок, на перерву вона пішла, маючи гандикап солідних 14 пунктів. Після відпочинку дніпровці додали свої перші 5 очок. У матчі набрав новачок В'ячеслав Бобров, який двічі вбив м'яч у кошик данками і закинув один штрафний кидок, а також виконав 3 підбирання і віддав 2 передачі за 19 хвилин перебування на майданчику. Окрім цього, із-за дуги по одному разу забили Корнієнко і Закурдаєв. Двічі влучно з фарби стріляли Глєбов та Шундель і по одному Кравцов з дугатом, що дозволило Дніпру збільшити перевагу до плюс 16. Зрештою, господарі не думали здаватися. Чудова гра Головчика, який закинув 1 з фарби та 2 триочкові і 2 реалізовані штрафні Уорда за 5 хвилин до кінця зустрічі, змусили Журавльова брати тайм-аут. Це трохи збило кураж Тернополя, і гості змогли зберегти перевагу з 13 пунктами і святкувати успіх 83-70. У неділю на баскетболістів Дніпра очікує куди більш серйозне випробування поєдинок у столиці проти Київбаскету, який ще більше у 5 зіграних матчах до цього не знає гіркоти поразки. І далі сьогоднішню вранішню програму «Дніпро футбол» продовжить гість, який інколи заходить до нас. І сьогодні я щиро вдячний йому, що він завітав. Виконавчий директор Національної федерації кіокушин-карате, керівник відокремленого осередку Федерації кіокушин-карате України у Дніпропетровській області Заур Мамедов. Доброго ранку. Доброго утра. Я вважаю, що ти вже встиг, не встиг проголосувати. Зробиш свій вибір, не будемо нічого говорити. Давай поговоримо краще про останній чемпіонат, який ще ви встигли провести, коли наша Дніпропетровська область і місто Дніпро знаходилися в помаранчевій зоні. Також було гарне представництво на гарному рівні, як ви все це робите, проводите. Але, на жаль, не тільки каратисти, і попередній наш сюжет був присвячений чемпіонату України ММА, який зібрав всього лише близько 100 найсильніших спортсменів України. Від цього страждають спорт і футбол, і волейбол. Чим живете сьогодні? І давай більш детально поговоримо про, скажімо так, останній чемпіонат, відкритий чемпіонат Дніпропетровської області. Я так думаю, що головним було для вас присвідчитися не те, хто які медалі завоює, а присвідчитись, як продовжують працювати тренери і як, скажімо так, карантин сьогодні бере свій, накладає свій відбиток на рівень підготовки, в першу чергу, провідних спортсменів і взагалі дітей. Безусловно, карантин дает свой отпечаток. Это были первые соревнования с февраля месяца. Наконец-то мы сумели собрать... Я тебе перебью. Мы говорили еще в лютом месяце, что готовился такой широкомасштабный чемпионат Украины. И вы уже были, практически залишалося тиждень до него проведения, и гримнув цей карантин. Да, совершенно верно. В середине марта мы должны были провести чемпионат Украины. Он был открытый. Должны были приехать спортсмены из 6 или даже 7 стран, но, к сожалению, за одну неделю до проведения его пришлось отменить, ввели карантин. Мы провели чемпионат области, это первый чемпионат за столько месяцев. Конечно, все дети ждали соревнований. Нам удалось собрать 160 спортсменов. Мы сделали чемпионат области закрытый, потому что заявки поступали из других областей, очень много спортсменов, и по санитарным нормам мы не смогли принять такое количество, поэтому пришлось сделать закрытый. Слава Богу, все прошло на хорошем уровне. Спортсмены топовые Днепропетровской области не потеряли свою форму. Тренера сумели во время карантина обеспечить тренировочный процесс с соблюдением всех санитарных норм, и довольно-таки высокие результаты показали спортсмены из Кривого Рога, из Каменского, из Синельникова. Тренерский состав очень доволен
таким результатом. Скажіть, я знаю, що попри телехоліття, яке ми наразі переживаємо, ми віримо і знаємо, що рано чи пізно воно завершиться, і ви не зупиняєтесь, що робить вам честь. Я знаю, що ви збираєтесь вже найближчим часом відкривати декілька нових залів, нових місць для тренування, і подібне стосується не тільки обласного центру міста Дніпро, і ви плідно працюєте, і те, що ти перераховував, це і Синельниково, і Кривий Ріг, і Кам'янське, і було приємно бачити, що всі провідні тренери, всі провідні спортсмени, які працюють під орудою ваших провідних тренерів, і Ельнура Мамедова, і Олексія Удовицького, і Наталі, підскажіть мені, Аратовської з Кривого Рогу, приємно бачити, що вони об'єднані навколо вас, і робота у цьому напрямку продовжується. Ну, на сьогоднішній день наша федерація обласна, городська, мы официальные представители Национальной Федерации, единственные в Днепропетровской области. По количественному составу тренеров и спортсменов нам нет равных в Киокушин карате Днепропетровской области. Поэтому люди это видят, тренера оценят, и мы идем вперед. Даже несмотря на карантин, мы продолжаем развивать структуру федерации. В ближайшее время, я думаю, может быть, успеем до Нового года. Благодаря друзьям федерации, которые много лет поддерживают нас, помогают, будем открывать один из, наверное, самых больших центров и Киокушин карате, там будут и еще другие единоборства в Украине. Этот центр будет на левом берегу. Сейчас ведутся строительные работы. Я думаю, все жители города оценят это. Ну, также мы планируем открытие зала и в центре города. На данный момент фактически во всех районах города присутствуют залы нашей федерации, но именно в центре города, к сожалению, пока нет. Мы работаем над этим, я думаю, в ближайшее время у нас все получится. Можна говорити про те, що сьогодні, скажімо так, ми не вправі там говорити про те, що чи збороняти щось, чим більше дітей займаються в різних секціях, різними видами спорту. Чи немає такого відтоку із ваших груп? Ну, я знаю, що вже легендою став Олександр Солдатов, його клуб сам, який працює вже, якщо мені не зраджує пам'ять, мабуть, 3 десятиліття, якщо не більше. Це вже школа, скажімо так, яка має свій стиль, школа, яка добре себе зарекомендувала не тільки в нашому регіоні, не тільки в нашому місті, але й в Україні, далеко за її межами. Сьогодні всі тренери говорять про те, що вони відчувають те, що діти не йдуть у секції, навіть якщо говорити там з такими секціями, групами, як футбол, навіть туди не йдуть діти, тому що, на жаль, останнім часом, і це ні для кого не секрет, що це гаджети, що це комп'ютери, що це кіберспорт. Як у вас, наскільки вам вдається залучати дітей, тим паче, що я пам'ятаю ще, скажу так, коли я був юним, ще при німцях це було, карате щось було, японці, це щось було таке, всі прям бігли. Як сьогодні це? Вы правы, сегодня это ощущает не только карате, но и весь спорт. Я думаю, это связано, безусловно, и с карантином тоже, потому что многие родители боятся просто отдавать в секции, потому что может быть большое скопление детей и так далее. Но что касается до карантина, то проблем с этим не было, и группы с каждым годом набирались. Деток очень много, поэтому, что касается Киокушин карате, то у нас все хорошо. Скажите, знову ж таки,
Якщо ви відокремлений осередок федерації, національної федерації, я так розумію, що національна федерація з її статусом, вони мають право там присвоєння тих же звань там кандидатів майстрів спорту, майстрів спорту. Наскільки вам, ну, ми не будемо говорити там про плановість, про якусь, чи є успіхи у цьому напрямку, і чи є спортсмени, які сьогодні гідні цих звань? Да, конечно. Во-первых, хочется сказать и пожелать родителям, которые отдают детей в любой спорт, в любое единоборство, чтобы интересовались. То есть секции карате, например, говорим о киокушине, очень много. Они должны задавать правильные вопросы. То есть, что это за организация, есть ли национальная федерация, имеет ли эта организация статус вида спорта. Потому что детки могут заниматься, выступать на каких-то соревнованиях, которые организовывают эти организации, но по факту не получать даже спортивных званий. Да, я тебе переб'ю. Ты знаешь, я поїхав до себе додому и зустрівся там з головою об'єднаної територіальної громади, і ми з нею спілкуємося, ми знову ж таки свого часу ще в комсомолі працювали, вона каже, ось наші дітки там їздили туди-туди, ну, привезли купу медалей там, ну, я її так технічно поправив, кажу, ну, перше, друге, третє місце. Буває таке, що, знаєш, тренер по вушах там поїздив, мило по тазику, як кажуть, поганяв там, да, батькам розказав, гроші зібрав, поїхав, три учасники, третє місце з медаллю, тренер виконав завдання. Всі ходять, третє місце, скільки учасників? Три, да, ось з іншого боку, вроді і нічого, а то, скажімо так, пузырь, шарик, то мыльный, да? Ну, получается так. Ну, что касается наших чемпионатов, то довольно-таки категории насыщенные. Например, чемпионат Украины, который должен был пройти 23-24 октября, и, естественно, из-за оранжевой зоны карантина, мы его перенесли на данный момент на 26-28 марта. К слову, на этот чемпионат должен приехать генеральный секретарь международной организации киокушин карате Кацухита Гарай. Этот турнир должен стать тоже международным. Национальная федерация строит свой план под европейские турниры, естественно, то есть национальный чемпионат. У нас три чемпионата, три турнира в год мастерских. Это чемпионат Украины весовой, это Кубок Украины и абсолютный чемпионат Украины. Поэтому те ребята, которые занимают первое-второе место на чемпионатах Украины, они выполняют мастера спорта Украины. У нас на чемпионате города, области то же самое. Турнир заканчивается по результатам всех соревнований. Детям присваиваются звания спортивные. Ну, ми вже говорили на початку про те, що, скажімо так, загальмував, скажімо так, сезон не тільки в Україні. Подібне стосується і міжнародних стартів, наскільки я розумію, якщо немає локацій, немає комунікації між країнами, звісно, не поїхати нікуди. І доводиться лише, скажімо так, зосередитись вдома, на місцях. І знову ж таки, дай Бог, щоб ми не потрапили там в червону зону, тому що тоді локдаун, ніхто нікуди не виходить. І знову потрібно буде працювати там, як кажуть, дистанційно, там показувати, розказувати прийоми дітям через інтернет. Не дай Бог. Ну, звісно ж, це є проблема, тому що в домашніх условиях, самі розумієте, ну, не зовсім получится провести тот тренировочный процесс, который проходит в зале. Будем надеяться, что у нас эпидемиологическая ситуация в области все-таки нормализуется, и мы не попадем в красную зону. Международный турнир последний прошел 3 декабря. В Польше, да? Нет, в Минске. В Минске. Да.
Это был абсолютный чемпионат Европы и весовой чемпионат Европы среди детей. И наша команда выступила очень серьезно, заняли первое командное место в разделе ката. Это впервые в истории украинского киокушина сделали. И спортсмены, естественно, с города Днепр. Ну и ряд спортсменов с области заняли призовые места. И на этом все. Потом с декабря все международные соревнования, чемпионаты Европы, чемпионаты мира отменились. Конечно, ждем, надеемся, что в 2021 году ситуация с ковидом нормализуется во всем мире, и мы начнем готовиться уже к международным стартам. Ну що ж, пане Зур, я тобі дякую за те, що ти знайшов час, хоча і говорити за великим рахунком поки що нічого, але мені подобається твій настрій, мені подобається тому, що ти молодий очільник федерації, на тебе дивляться всі тренери, які тобі довірили цього важкого хреста нести, керівника відокремленого підрозділу Федерації кіокушин карате України, тому що твій запал, твої спроби, те, що ти робиш на сьогодні, мають об'єднувати людей навколо тебе, щоб, я знаю, що тобі довіряють, вірять батьки, дітки, і щоб у вас все-все-все було добре. Я дякую тобі за сьогоднішній вранішній ефір. І ти знаєш, що ми завжди перші твої помічники у всіх твоїх починаннях і будемо працювати далі. Будуть відкриватися зали, ми обов'язково будемо говорити з екрану телевізора, там соціальних мереж, сюди будемо запрошувати. Я тобі дякую за це. Нагадую, що гостем вранішньої студії програми «Дніпро Футбол» був виконавчий директор Національної федерації кіокушин карате, керівник відокремленого підрозділу Дніпропетровської області Заур Мамедов. А сьогоднішня наша програма добігла свого кінця. Мені залишається подякувати вам за увагу і бути здоровими. Переглянути відеосюжети нинішнього випуску, а також усіх попередніх, ви маєте можливість на відеохостингу YouTube на каналі «Спорт» Дніпропетровської області. Підписуйтесь і щодня будете мати останні новини зі світу спорту і футболу, зокрема, як вітчизняного, так і в першу чергу регіонального. Дякую усім за увагу. З вами, як завжди, був автор ведучої програми Анатолій Шинкаренко. На все добре, до побачення. Спасибо.